Всім привіт! Я довго не записувала відео для YouTube, і в мене був такий, в принципі, період, коли я в пошуку, що я буду далі записувати. І я згадала, що я обіцяла, що буду вам записувати те, що я купляю в інших магазинах із косметики. Тож сьогодні буде саме таке відео. Я думаю, ви всі знаєте про магазин Аврора, наш умірший магазин по всій Україні, дешманський, але в ньому є один класний прикол. В ньому продаються такі товари, які в іншому магазині можна навіть не знайти. І так, я буду в цьому блозі тепер поєднувати і той самий Avon, і інші косметики, і магазини, і простори, Ванксон, і Єва, і Аврора, і Брокарт, і де я буду щось купляти, я буду вам показувати. Ну, як ви вже зрозуміли, сьогодні ми поговоримо про магазин Аврора і про те, що я там купила із косметичних продуктів. А саме це буде лінійка для догляду за волоссям і моє відношення до цієї лінійки. І що саме цікаве, тепер я не буду показувати просто розпаковку, я буду обов'язково розказувати, а що ж сталося там з волоссям, зі шкірою, тобто як цей чи інший засіб вдіє. Я купила три засоби для волосся: шампунь, бальзам-кондиціонер та маску для волосся із косметики Profikea. Мені сподобався дизайн, ну, звісно, підкупила назва Profikea, хоча я точно розумію, що професіональний засіб не може коштувати 100 гривень, але маємо те, що маємо. В сумі за все, зараз я згадаю, не пам'ятаю, скільки я точно віддала, шампунь в районі 100 гривень, бальзам в районі 70 гривень і маска була десь 140 гривень. Ну, а тепер показую. Шампунь виглядає ось так. Дійсно, дизайн класний. Що тут обіцяє? Обіцяє відновлювати структуру пошкодженого волосся, проти ламкості посічних кінчиків, зволожує і захищає від пошкоджень. Що класного в цьому шампуні? Це, ну, напевно, тільки дизайн і дозатор. Чому дозатор класний? Тому що коли він був закритий повністю, тобто отак... як це називається, коротше, пришпандьорений донизу. От. А коли ти його відкриваєш, він отак от тик підстрибує, відкривається, і його можна крутити в усі сторони, він вже не закриється. І це мені зручно. Якщо порівнювати з, наприклад, дозаторами із Avon, тому що ви всі в мене аудиторія людей, які пробують Avon, то я вам зараз покажу. Я взяла перше, що мені попалося з дозатором від Avon, це чоловічий гель для душу, і цей дозатор, щоб його просто почати користуватися, його потрібно повернути в іншу сторону, такий щелчок, і він починає лити. Повернули в іншу сторону, щелчок, і все, він закритий, не лиє. Чому мені не зручно з таким дозатором? Тому що він дуже погано функціонує. Якщо ти його нажимаєш, він дуже довго назад ото пливе, так медленно. І якщо тобі потрібно не за один раз, а там раз 5 нажать, щоб скористатися цим гелем, тому що одного дозатору реально мало на мочалку, то, ну, треба, я не знаю, дуже багато часу потратити. Тобто воно отак, просто так швидко ти його не зробиш. Треба нажати, відпустити, чи рукою підняти. Тому мені такі дозатори не подобаються. Тут реально класно, що ти можеш його так швидко тик-тик-тик-тик, і воно буде лити тобі стільки, скільки тобі треба. Але це все. Ну, це реально все. Стосовно шампуня, він не зволожує, тому... Після нього максимально сухе волосся. Жесть просто. Воно сухе, воно виглядає, ніби воно не помите. Ти помив голову, і ніби ти не помив голову. Взагалі не відчувається, що ти щось до того волосся перекладав. Взагалі ні о чому. Якщо ми говоримо про лінійку, вся лінійка, вона вся погана. Жодного засобу із тих, що я купила, не були класні. Ну і, зрозуміло, звичайно, ціна і якість тут соответствують друг другу. Низька ціна, низька якість. Бальзам-кондиціонер розказує нам, що буде активний ріст, захист від пошкодження і проти випадіння. В мене не випадало волосся, поки я не почала пробувати оцю лінійку. Мене почало випадати волосся, і я дуже скоро перестала їм користуватися взагалі і повернулася до свого минулого догляду, який у мене був раніше, тому що, ну, це просто треш. Ну і маска для волосся, в принципі, нічого нового вам не скажу. Вона пахне так само, як і ті минулі засоби, але... Ну, ви знаєте, після маски такі відчуття, зазвичай, що в тебе таке гладеньке волосся, воно таке м'якеньке, а після цього нема зовсім ніякого відчуття. В тебе ніби солома на голові, тому і от прям антилайк я взагалі не рекомендую купувати цю лінійку. Вона мені, особисто мені, вона не підійшла зовсім. Та й таке, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, тому що тут будуть тепер виходити відео, я вже повертаюся в русло запису, антилайк від мене, але від когось, можливо, тут будуть лайки. Напишіть у коментарях, чи ви пробували такі засоби, і чи ви взагалі купляєте щось в магазині Аврора. І якщо купляєте, то що вам більше всього там сподобалось?